славою народу та шансовою базою. Чи це ваше кору, чим це пітори мільярди? Чи маркете? Кінці чекана, той гунди та настаганиш мікони на вас пайде сон, чили сіт сайт ляс визане. Помо чан, пода дош, а запале шамнуне новар, диви шіка мосто, борда тун бейт, армі ще сві. Чи гопце удін мекі, діке гун мекі, ні? Чи аджарам бардя, без зимін, ейре куча у хіопуне? Чи дилеша чарлаш, чарлаш, а чибиш хвалі таре? Орвасе патрай чафта асура. Аз кожа асурсе воротун те асура азегар, бор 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 мі чархіде! Чо? یادت که تو کاله پیتو سرت میداشتی و زغالخ میگردی؟ تو! زبایی مثل مادرت یادت که گروه میلتت کپوگه گردی؟